Щороку, традиційно в третю неділю листопада, ми вшановуємо працівників сільського господарства. Це свято справжніх трудівників та дбайливих господарів, які щодня розумом, серцем, невтомними руками зберігають багато століть нашу благодатну ниву. Ви з року в рік забезпечуєте стабільне зростання агропромислового комплексу Конотопщини. Ваша праця свята і благородна, вона безперервна, як саме життя. Один врожай в коморі в засіках, а наступний вже стелиться зеленими рунами, першими паростками осінньої озимини, який уже чекає сонця, вологи, людського догляду. Працю селянина не можна розділити порівну на кожен день. Її треба стільки, скільки потрібно землі. І не можна виміряти ані світловий день, ані втоми. Але яка красива земля, до якої ви прикладаєте свої золоті руки, свій розум, своє серце. І які красиві ви, люди хліборобської праці. Робота подобається і подобається жнива, тому що це вже, виходить, підсумок роботи всієї групи людей, які задіяні. Агрономів, директорів, і трактористів, всіх-всіх. Це підсумок, коли збирання урожаю. Радосне відчуття, тому що це ж також і що добре, що у нас гарний урожай. І зарплата, звичайно, як гарний урожай. Ну, можна більше сказати, як щастя, відчуття щастя, коли глянеш стекло бункера і видно, що великий вал подається зерна, то чувствуєш себе щасливим. На сьогоднішній день ми збираємо озиму пшеницю, на даному полі сорт «Подолянка». З другого боку ми збираємо насіннєві посіви, там у нас сорт «Колонія» і сорт «Богдана». Ну, на дану секунду у нас працює 4 комбайни, 2 збирає насінневу пшеницю і 2 збирає товарну пшеницю. Пшениця вся дозріла, можна сказати, в один день, її потрібно збирати сьогодні, в даний час. А найголовніша пора для агронома, я вважаю, що це посівна, бо як є приказка, що посієш та й пожнеш, то якщо ми посіяли, то є що захищати, якщо ми гарно захистили, то є що збирати. Збираємо урожай озимої пшениці, поле номер 4, села Юровка, площа 170 гектар. Урожай в цьому році хороший, не хуже прошлогоднього. Погода з весни трошки налякала, потім дали дожді, дало тепло і пішло все в рост. І пшениця, і соняк, і кукурудза. Ранніх 600 гектар в цьому році. Ячмінь не сіяли за те, що весна була холодна, побоялися, заморозки були, побоялися посіяти. В прошлому году було ячмінь, ну, в цьому году побоялися. 1300 кукурузи, 1000 гектар соняшника, убирати є що. Задоволений, урожай хороший. Поки виростеш, багато, звісно, входить нервів. Года все зависить, як в цьому году заморозки, звісно, тяжело було. Скільки років працюєте на комбайні? Ой, годів 20 вже. У кабіні зручно? Зручно. Тут і захват якийсь більший. І современний. І современний. Комп'ютер. Все. Скільки за день намолочуєте? Ну, смотрять, яка коли виїжджає. Можна і 100, можна і 150, можна і більше ще. Вважайність хороша займається. Комбайн New Holland, CR 9080. 5 років комбайну. І ви 5 років оце на йому? Так. Да. А взагалі скільки років працює? А взагалі з 95-го року. Працюється гарно, всі условия, комфортабельна кабіна, кондиціонер. Щоб нові техніці треба для комбайнера, щоб не було жарко і пиль не летіла. Що ви сьогодні убираєте? Зиму пшеницю убираємо. Ну, урожай радує. Ну, можна і краще, звісно. Люба робота задоволення, ну, от якщо лежить до душі. З 2008 року в цьому господарстві.
батько тракторист. Да? На пенсії вже. Вже на пенсії. В АТО служили? Було. Потрібно і сила, і витривалість, і на врожай, і там. Стріляли? Стріляли. Це важко? Нелегко. Нелегко. Отримуєте задоволення від праці хліборобської? Ну, а як? Якби не отримували задоволення, я думаю, тут ніхто б не працював. А яке ваше бажання? Щоб діти наші цього не бачили. Як батьки хотіли нам, щоб ми не бачили, так і ми хочемо, щоб діти цього не бачили. І щоб оце красиве небо? Не було похмурим. Як тобі сьогоднішній урожай? Ну, радує, можна сказати. Як агроном задоволений? Ну, можна сказати, що так. Да. По такий погоді, як у нас була зараз, то це гарний урожай. Те, що від нас требувало для поля, ми зробили все. А остача залежить тільки від погоди. Чи ми після, як закінчуємо молотити, во время молотіння дискуємо по техніці безпеки, все як полагається. Ну і, як кажуть, підготовлюємо почву до зимівлі. До зимівлі. І що на слідуючий рік буде тут? Соняшник, якщо все хорошо. Ми задісковуємо і потім пашемо. Улежиться там днів 5-6 отак, і ми тоді пашемо. Хліборобів часу на передиху немає. Ми зібрали, передіскували, виврали і опять те саме. Підготовили, посіяли і все так кругом ідемо, ідемо, ідемо. Подається на очисні машини. З очисних машин подається в бункер накопичувати. Із бункера накопичується, вивозимо хоч склад, хоч відправляємо на реалізацію. Площа тут 130 гектар. Думаємо, за день закінчить уборку. Так і приступимо до другого поля. Комбайни наші, машини наші. Господарство. Наверно, убирати саме легше це соняшник. Легше для комбайна, легше для нас. Ячмінь це, наверно, одне із самих хужих для уборки. А чого? Ну, тому що він низький, дуже низько, колосок низько, низько косить. Ну, треба більшу. Да, внимання багато, дуже. Пшениця легше. Ріпак ще легше вбирається. І для комбайна, і для нас. А скільки ж ви працюєте? І 79-го року. І мене вони учать, і я їх. Ну, я привик. Ключ, гайка. А вони електроніка, діду допомагають. І водослід вам допомагає в роботі? Звісно. Ну, я вже з ним 20 років. По краю. Так що трошки вже є опыт. Весною сіям, теж і тетя, і вся суборка. Можна сказати, одинаково. Ну. Земля одна на землі. Робота, що весною, що жнива. Молочний бізнес він трошки складніший, ніж інший. ТОВ «Молоко Вітчизни» – це виробник молока з великими потужностями виробництва. Ходить в топ-10 ферм України, річні надії у яких на одну корову становить понад 10 тисяч кілограмів. Товариство налічує 3 молочно-товарні ферми, 2 з яких знаходяться в Конотопському районі. Кожна ферма має сучасне обладнання з інноваційним програмним забезпеченням, завдяки чому компанії вдається досягти високих результатів у виробництві молока екстрагатунку. ТОВ «Молоко Вітчизни» є яскравим прикладом соціально відповідального бізнесу. Добре відомий не тільки на вітчизняному ринку, а й за кордоном. Однією з перспектив Конотопського району наразі є галузь садівництва, а особливо вирощування ягід. Краще землі, як наша, українська. І особливо Конотопщина, я все-таки не бачу. Об'їздив багато, знаю багато, але кращого немає. І ви бачите, як тут все росте, як тут все красиво піднімається, якщо за ним йому дати можливість. Є бажання, буде у вас усе. Ви знаходитесь на території Сумської дослідної станції садівництва, яка створена у 2002 році.
Ми займаємося випробуванням, вирощуванням. Ми садимо багато сортів. У нас більше 100 сортів яблуні, 30-40 сортів суниці, смородини 10-12 сортів. Ми так випробовуємо. Чого так, як у 10-12? Тому що ті ми попробували, ідемо далі. Але найкращі сорти, все-таки, які Європа теж вирощує, українські сорти. У нас прекрасний був селекціонер Копань, створив свої сорти, така як ювелійна Копаня, черешнева, радужна, які прекрасно в нас почувають, дають прекрасні врожаї, прекрасні смакові якості і прекрасні біологічні показники. Чому? Тому що ми на півночі маємо саму вітамінізовану продукцію. В неї саме найбільша кількість вітаміна С іменно в нашій зоні. Занимаюсь, как и часть хозяйств нашей Сумской области, кроме полеводства, это садоводство у нас, в том числе ягодники. Занимаемся ягодниками. В данном случае вот тут мы стоим возле черной смородины. Вот, кроме черной смородины, мое хозяйство, мы выращиваем также клубнику и выращиваем малину. В принципе, эти ягоды все востребованы, они нужны для населения. Польза о них мы не будем говорить, все знают, что прекрасные ягоды, прекрасные витамины, причем отечественного производства. Производим и выращиваем мы это все, стараясь выдерживать всю технологию и экологически, чтобы это было чисто и все. Вот, проверяем после, перед реализацией все это в Держпродслужбе. И все подтверждается, что продукция наша чистая в этом плане, хорошая, и она востребована. Наше господарство «Весна Агро» займається ягідництвом. Під чорну смородину ми виділили 26 гектар землі. Посадили три сорти. Ранній «Тісель», середній «Тібен» і на даний момент ми збираємо пізній сорт «Бентіран». Посадили в 2017 році. Із цих 26 гектар у нас є ще 3 гектари парічки. Мені подобається все. Робота не важка. І задоволення. Задоволення все прекрасно. Скільки працюєте над уборкою смородини? Та скільки тут, 5-й день. А що легше убирати, смородину чи зернові, чи кукурудзу? Наверно, смородина. Ну, тут пилі немає. Бачите, красиво, зелено, травичка посіяна. Хороша екологія. Треба вона чи не треба вирощувати? Ну, звісно, що треба, а що ж не треба. Аж є спрос. Приїжджають, беруть люди, роблять варення, роблять, що там, консервірують. Джеми різні, все ж робиться. Все ж. А дзвонять, забирають її. Це ж не хімія якась там, що якісь там. Сухарики чи якісь дітям. І для дітей хороше, воно ж перерабатується, це ж натурпродукт. Що я думаю, що це потрібно для людей. Ягода, яка вирощується на заході, на півночі України, це смородина. Кориснішої ягоди в Україні, мабуть, немає. У нас у районі, які є розначальниками, Фільов В'ячеслав Васильович, Верніков Геннадій Васильович. Вони започаткували цю справу. Ми тоді пізніше в нашому господарстві 26 гектар. І так ми разом назбирали до сотні гектар чорної смородини. Смачнішої і кориснішої ягоди, як смородина, на Україні немає. І в всьому світі. Польові роботи в ТОВ «Біолад» проведені чітко, злагоджено, завдяки високому професіоналізму та досвідченому керівнику підприємства Тетяни Федоренко. Кожен працівник ТОВ «Біолад» вклав свою душу. Результатом роботи задоволені всі. ТОВ «Біолад» завершує збирання пізніх зернових. Завершуємо такою культурою, як кукурудза. Було посіяно в цьому році у нас 3725 гектар.
організація збирання була на високому рівні. Збирання провели за 30 днів, урожайність більше 10 тонн з гектара. На даний час проводимо підготовку ґрунту під урожай майбутнього періоду. Сподіваємося на високі результати. В цьому році біолад задоволений, показники у нас високі. Врожай вже 2021 року заложено. У зимового ріпаку посіяно 1046 гектарів і 1625 гектарів посіяно зимової пшениці. На даному масиві працюють наймані комбайни в кількості 3 одиниці. Забезпечені транспортом, іде безперебійна робота. Простоїв немає. Збираємо гібрид сі Скорпіо. Урожайність 10 тонн з гектара. Працівники задіяні на збиранні, забезпечені харчуванням. Також охорона праці на високому рівні, в темний час роботи забезпечені світловідбиваючими жилетами і налобними фонарями. Зібране зерно веземо на Дубов'язівський елеватор. Це елеватор, який входить до нашої групи компаній. В цьому році елеватор приймав зерно швидко, робота елеватора задоволена. Проводимо доробку зерна, сушимо і відправляємо зерно на експорт. На перевезення зерна задіяні 32 автомобіля. Всі автомобілі перед відправкою на елеватор тентуються, пломбуються. Надається весь пакет супровідних документів. Втрат під час перевезення урожаю нема. Забезпечені GPS-трекерами, навігація, диспетчерський центр веде цілодобове спостереження. На комбайнах також встановлені GPS-трекери, задана швидкість збирання, щоб не перевищували швидкість задану, бо це вважається за порушення. З такими комбайнами ми їх можемо навіть зняти з поля. Сьогодні ми знаходимося на уборці кукурузи, поле номер 1006. Поле знаходиться поблизі села Сахни. Сьогодні ми вибираємо гібрид іноземної селекції, іностранної. Урожайність нас радує. На дальньому полі ми збираємо кукурузу з урожайністю бункерною около 11 тонн. Влажність 18-17. На полі на уборку зараз знаходиться 75 тисяч рослин. На плакаті показано среднее вибране растение з поля. Ми хорошо видим развиту корневую систему, два ряда воздушних корней і навіть заложено два качана. Один качан повноцінний, ну, второму немножко не хватило нам осадка в этом году. В принципі, вот эта кукуруза дає 11 тонн урожаю. Подів може бути 2, і 3, і 4. Но хорошо, в принципі, коли один повноцінний качан. Ну тут ми на цьому рослині бачимо один повноцінний качан. Здесь 18 рядов, более 30 зерен в ряду. Ну, здесь не только агрономы, здесь работа всего коллектива, всех трактористов. Мы видим, что поля у нас чистые, без бурьянов, мы следим за этим. Работа трактористов показана, хорошо настроенные севалки. Ну, это работа, показатель всего коллектива. Мы довольны результатом на сегодняшний день. Вы, как агроном, от этого отримаете задоволение? Ну, конечно. У всех хорошее настроение приподнятое. Все довольны. Это результат нашего коллектива, работает за целый год. Хотел бы поздравить с праздником всех своих коллег, всех аграриев, ну и пожелать хороших урожаев на нашей земле. Ми вклоняємось всім вам, хто працює на землі, хто дарує людям хліб. Адже праця хлібороба під силу тільки тим, хто закоханий у рідну ниву, хто вміє долати труднощі і вірить, що матінка земля щедро віддячить за турботу. Зичимо вам і вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя, миру та злагоди. Нехай Господь посилає благодатний дощ та тепле сонце, аби щедро колосилась хліборобська нива. Ще на травах сипеться роса, сонце нам дарує радість дня, хатам пісню тишу небеса, вера цвіт волосся, солодким корням, тільки рано приторкнеться.
за поля, затихає стомлена земля.